Постільна білизна, ковдра, плед та ще чимало речей, які можуть знадобитися майбутнім абітурієнтам при вступі до вишу. У Виноградові випускникам із числа ВПО урочисто вручили набір випускника. Спочатку повномасштабного вторгнення наша громада, зокрема два заклади освіти, надали прихисток близько 500 наших співгромадян. І ці два заклади освіти – це школа в селі Дротинці та у селі Велика Копаня. Сьогодні знаково те, що для наших випускників, для випускників наших закладів освіти, а також більшості районів Закарпатської області, більше 40 випускників, Берегівська районна мальтійська служба допомагає, в тому числі фінансово. За словами представників Берегівської районної мальтійської служби допомоги, разом із валізою вони хочуть подарувати випускникам трішки дива, віри та надії на краще майбутнє. Наш проект називається «Разом до кращого майбутнього». Це спільний проект у рамках програми Угорщина, Словакія, Румунія, Україна. Проект співфінансований з фондів Європейського Союзу. Сьогодні одна частина відбувається нашої програми, частина називається «Валіза у майбутнє». Мета акції – забезпечити випускників речами першої потреби у самостійному дорослому житті за межами домівки. Там ковдри, USB-флешки, ноутбуки, постільна білизна, тарілка, посуда, рушники. Тобто все для того, щоб вони могли безпосередньо поступати в інститут і жити або в гуртожитку, або розпочати своє самостійне життя. Випускники, які внаслідок повномасштабного вторгнення вимушено переїхали, кажуть, їм дуже приємно, що їх підтримують та допомагають. Це дуже потрібні речі, тому що там є все для життя. Тому що ми зараз будемо йти до вступу в коледжі та когось буде жити в гуртожитку. Зараз такий час, що багато чого не вистачає, дуже тяжко, тому це дуже добре. Загалом у Закарпатській області 156 випускників шкіл з-поміж ВПО. Кожен із них незабаром отримає відповідний набір.